На Дніпропетровщині вперше зробили трансплантацію кісткового мозку дорослій людині. Як себе почуває пацієнт, розкажемо вже у випуску. У Дніпрі перевірили місцеві пляжі на забруднення. Які саме водойми небезпечні? Про це далі. У мистецькому провулку Дніпра благодійники влаштували для переселенців івент. Як це було? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому у студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Боротьба, незалежність, історія та ідентичність – усе це для нашого народу стало не просто словами. 15 липня у День хрещення Київської Русі відзначаємо свято української державності. У цю дату згадуємо, створення нашої країни має понад тисячолітню історію. Зі святом громадян привітав президент Володимир Зеленський. Наша державність – це ви і є. Кожен і кожна, хто переживає за Україну, пишається Україною і робить все, що тільки може, щоб Україна перемогла. Щоб наша державність, наша незалежність, наша культура, наша історія і наші люди завжди були на цій землі. До Дня української державності у Дніпрі на площі Героїв Майдану провели мирну акцію. Молодь з прапорами та плакатами перекрили рух машин, аби вшанувати хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя заради країни. Державність – це ми. Це означає те, що українці завжди повинні бути злагодженими і ми повинні йти далі. Ми повинні боронити державу, ті, хто на фронті боронять нашу державу, а ми в тилу, ми їм допомагаємо, донатами все, як можемо. Ми вирішили зробити це, ну, більш, скажімо так, показово, щоб продемонструвати людям, що це дійсно треба робити взагалі кожен день. О 9-й годині, це згідно взагалі указу президента, ми маємо вшановувати пам'ять хвилиною мовчання тих, хто загинув в цю страшну війну і загалом тих, хто захищав нашу державу. Двоє людей загинули, ще одна поранена. Правоохоронці з'ясовують обставини вибуху у місті Зеленодольськ, що на Криворіжжі, повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Там кажуть, інцидент стався днями в одній з квартир. Рвонуло у шафі. Двоє чоловіків, які були у помешканні, отримали смертельні травми. Жінку забрали до лікарні. Нині події кваліфікують як нещасний випадок. Не впорався з керуванням і вилетів з дороги. Поблизу села Мирне, що у Кам'янському районі, в аварії загинув водій вантажівки. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. Нині правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Усі деталі трагедії встановлюють. Кажуть, попередньо шофер був тверезим. Знищив понад 55 гектарів землі. На Дніпропетровщині протягом доби надзвичайники ліквідували 67 пожеж в екосистемах. Повідомляють в управлінні ДСНС області. Кажуть, 3 рази горів ліс, 2 сільгоспугіддя, 50 трава та 12 сміття. Вогнеборці нагадують, на території регіону триває період надзвичайної пожежної небезпеки. Та закликають бути обачними та не розводити багаття на відкритій місцевості. Кишкова паличка та фекальне забруднення. І усе це може бути у водоймах Дніпра. Принаймні, так заявляють місцеві, які днями провели дослідження на 11 пляжах міста. І на 4 з них виявили небезпечні речовини. Що на це кажуть у мерії і чи знають про ймовірні ризики дніпряни? Далі у сюжеті. Озеро Куряче, лівий берег Дніпра. На вулиці плюс 35. І містян тут вдосталь. Кажуть, так рятуються від спеки. Утім, це небезпечно. Окрім того, що купатися у водоймах заборонено через воєнний стан, так мережу ще й шириться інформація про фекальне забруднення. Я звичайно хожу на Фрунзенський. Ну, а сьогодні вирішила сюди. Ще й будете ходити? Не знаю навіть, чесно. Мене напугали. На пляжі зі своїм сином відпочиває і пан В'ячеслав. Він також не знав про те, що тут можуть бути шкідливі бактерії. Проте тепер... Значить, не можна ж купатися, як ви думаєте? А зараз ви не боїтеся після цієї? Ну, звісно, вже боїмося. Тоді вже дитина там купатися навіть не буде.
Я не дозволяю йому купатися там. Про те, що деякі водойми можуть бути забруднені, днями повідомив обласний центр контролю та профілактики хвороб. Вони перевірили 11 пляжів Дніпра і на 4 з них знайшли шкідливі бактерії. А саме в озері Курячому, у водоймі біля житломасиву Сонячний і у селищі Шевченко. Натомість у Дніпровській міськраді заявляють, існує лише 3 офіційні пляжі, якими вони опікуються. На 3 міських офіційних пляжах – Монастирський острів, пляж Придніпровський та Сагайдак – показники води у нормі. Проби беруть раз на місяць упродовж літа. Проте фахівці наголошують, купатися там все одно заборонено, бо діє воєнний стан. Не можна скупчуватися в одному місці. Ба більше, на пляжах немає укриттів і рятувальників. Данил Ніколаєнко, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий». 66, серед них 10 дітей. Стільки людей загинули на водоймах нашої країни минулими вихідними. Найбільше жертв у Київській, Черкаській та Дніпропетровській областях, повідомляють ОДСНС України. І додають, надзвичайники врятували 11 дорослих і 4 дітей. Вісім хіміотерапій та складне хірургічне втручання. На Дніпропетровщині вперше зробили трансплантацію кісткового мозку дорослій людині, а саме 18-річному студенту з Кривого Рогу. Яку недугу вдалося подолати пацієнту і як почувається? Далі у сюжеті. 18-річний криворіжець Дмитро з обласної лікарні Дніпра повертається додому. Юнак пережив трансплантацію кісткового мозку. Поставили остеомеліт ребра і спочатку не вірив, що саме зі мною це буде. Але згодом звик, що нікуди діватися, що я довіряв лікарям і вірив, що мене вилікують. Я пройшов 8 хіміотерапій і з самого початку зими я тут. Дуже вірив і вірить докторам. Він їх просто обожнює, це його янголи-охоронці. Дмитро – студент першого курсу вишу. Під час лікування не полишав навчання. Каже, тяжке захворювання допомогло остаточно визначитися з професією. Закінчив перший курс, навчаюся в Запорізькому медицинському, а там всі однаково вчаться, перші 6 курсів. Але хочу стати хірургом-онкологом тепер. Досвіду подібного хірургічного втручання навіть у світі мало, констатують у медзакладі. Пересадці передували блоки хіміотерапії та операція з видалення кісток, які уразила хвороба, розповідають фахівці. Це дуже складна була патологія у хлопця. І це була робота мультидисциплінарної команди. Приймали участь і лікарі-хірурги, і лікарі-онкологи, і лікарі-гематологи. І сьогодні можемо сказати, що пацієнт повністю вилікований та уходить додому здоровим. В обласній лікарні застосували аутологічну пересадку, коли донором виступає сам пацієнт. Більша складність була в тому, що нам потрібно було цю операцію провести в обмежені терміни. Тобто нам треба було зробити її в проміжок між хіміотерапіями, так щоб пацієнт після однієї хімії одужав, на другу хімію повинен бути зайти здоровим, і операція мала пройти без ускладнень, тобто треба було передбачити всякі моменти. В обласному медзакладі кажуть, мають можливість проводити 3-4 трансплантації кісткового мозку одночасно. Для цього є кваліфіковані спеціалісти та все необхідне обладнання. Оксана Ващенко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». 8 дівчат і 10 хлопців. За минулу добу у Дніпрі на світ з'явилося 18 немовлят, повідомляють у міськраді. Кажуть, одну дитину народила переселенка. Отримати консультацію лікаря та зробити УЗД серця. І усе безкоштовно. З Києва до Дніпра приїхала команда кардіологів. Серед них і відомий столичний фахівець Михайло Тодуров. Як проходив прийом пацієнтів і з якими проблемами вони звернулися, дивіться у матеріалі. Пройти щорічний медогляд у кардіолога прийшла пані Ліна зі своєю 12-річною донькою Лізою. У дівчинки відкрите овальне вікно на серці, а це підвищує ризик інсульту та інфаркту. Зробили в 5 років її кардіограму, і тепер ми
кожен рік обстежуємо. Очікуємо, подивиться нашу кардіограму, подивиться наші предыдущі аналізи і нам буде достатньо цього для обстеження. Маленька Ліза проходить УЗД серця. Після відправляється до лікаря на консультацію. Приїжджайте до нас в Київ, ми будемо там робити експертне візит, на виїзді ми заключення маємо правда. Одразу після УЗД на консультацію до лікаря йде і пан Віктор. Чоловік також регулярно відвідує медиків, адже переніс 2 інфаркти. Нині ж готуватиметься до операції на серці. Треба знати, що там буде, тому що треба буде робити, якщо хочеться жити. І маленьку Лізу, і пана Віктора проконсультував Михайло Тодуров, відомий кардіохірург з Інституту серця. Він приїхав зі столиці до Дніпра, аби безкоштовно допомогти пацієнтам. У пацієнтів клініки є потреба в кардіохірургічних втручаннях. У них є набуті вади серця, вроджені вади серця. Ми разом з командою приймаємо пацієнтів тут та рекомендуємо їм медикаментозне лікування або відправляємо їх до нас на планову хірургію. Кардіолог розповідає, до Дніпра вони приїжджають вже вчетверте, працюють з 9 ранку до 1 години дня. За цей час оглядають до 40 пацієнтів. Найчастіше ті звертаються з ішемічною хворобою серця, з бляшками, які сформувались в коронарних артеріях, або з набутими вадами серця, такі як стеноз аортального клапану або недостатність мітрального клапану. І тоді ми рекомендуємо їм хірургічні втручання, пластику або заміну цих клапанів. Разом з Михайлом Тодуровим до Дніпра приїхала лікарка пані Вікторія. Вона робить безкоштовне УЗД серця. Далі виявляємо, чи патологія є кардіохірургічною чи ні. І якщо кардіохірургічною, то направляємо до кардіохірурга. Якщо ні, то на спостереження до кардіолога. І вже кардіолог займається далі веденням цих пацієнтів. Лікарка додає, консультують не лише пацієнтів з Дніпра. Раз на півроку об'їжджають майже всю Україну. Фахівці наголошують, спочатку повномасштабної війни через постійний стрес випадків на хвороби серця побільшало. Данію Ніколаєнко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Посвідчення онлайн. У Мінцифрі анонсували нову послугу у дії. Згодом там можна буде оформити статус учасника бойових дій, повідомляють у відомстві. Там кажуть, зараз, аби отримати його, потрібно звертатися до спеціальної комісії та збирати купу документів. А у застосунку це все робитиметься у кілька кліків. ЦНАПи на колесах. До Кам'янської та Новоолександрівської громади вирушили мобільні центри надання адмінпослуг, інформують у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В автомобілях обладнали місце адміністратора та генератор, а ще зробили пандус. За допомогою такого ЦНАПу можна оформити субсидію чи іншу соціальну послугу. Також зареєструвати нерухомість чи бізнес. Мобільні центри виїжджатимуть у віддалені населені пункти, аби усі громадяни могли скористатися послугами там, де раніше вони були недоступні. Понад 300 стільки аварійних покрівель у Дніпрі оновлять цього року, повідомляють у департаменті житлового господарства. За словами фахівців, відремонтували вже майже 100 дахів. Нині роботи тривають по вулиці Енергетиків. У цьому будинку мешканці жалілися на протікання. У мерії додають, усі ремонти проводять за заявками містян. Також у Дніпрі зробили аварійні ремонти у понад сотні будинків ОСББ і ЖБК за програмою співфінансування. Про це повідомляють у міськраді. Кажуть, ювілейну заявку виконали у домі на вулиці Робочій. Там у мешканців були проблеми з електрикою. В цьому будинку електроопалення, тому стояки вже старі, вони були алюмінієві, ми замінили на мідні. Із-за перепад напруги дуже часто зараз у нас почали горіти стояки. Це по програмі співфінансування в цьому році ми пройшли перший раз. Минулому році ми подавали на ліфти, але ця програма не спрацювала. В цьому році подали електрику і програма спрацювала дуже добре. У нас за минулий рік найбільше заявок, їх майже 600, там 598. Ми сподіваємося виконати цього року більше 300. Знову ж таки, це такі критичні роботи, як електромережі, сантехніка, опалення, ліфтове обладнання, покрівля.
Виграла Кубок Європи і показала, їй немає рівних. Дніпрянка Аліса Відінєєва посіла третє місце на змаганнях з дзюдо у Пакші серед юніорів до 21 року, інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. Це перша нагорода найвищого гатунку у кар'єрі дівчини з міжнародного чемпіонату. Змагання зібрали 360 учасників із 29 країн світу. А Гордій Березняков з Дніпра отримав срібло у команді на чемпіонаті з Європи з п'ятиборства. За інформацією відділення Національного олімпійського комітету області, змагання пройшли в Угорщині. І про іншу спортсменку з Дніпропетровщини. Нікопольчанка Оксана Бурова стала срібною призеркою на Кубку Європи зі скелелазіння, інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. На змаганнях у Києві дівчина показала другий результат у дисципліні «Швидкість». Вивчають англійську просто неба та створюють карту бажань. У мистецькому провулку Дніпра благодійники влаштували для переселенців івент. На ньому як діти, так і дорослі змогли хоча б на мить відволіктися від жахіть війни, а ще побувати у Лондоні. Як це було, які емоції отримали українці та про що найбільше мріють – розкажемо далі у сюжеті. Грають та вивчають англійську. Ану, хлопці, як називається машина? А ще створюють карту мрій. От твоя карта мрій, з чого вона складається? Агапал, білочка, дельфінчик, свобода. Карту мрій створив і Андрій. Хлопець розповідає, хоче новий велосипед, бо ж старий двоколісний залишився у рідному Харкові, коли з батьками тікав з-під російських обстрілів. Проте запевняє, окрім матеріального, є і інше заповітне бажання. Перемога. І все. Ну і ще папа повернувся. Папа там на фронті. Нині хлопець неабияк цікавиться вивченням англійської, бо ж впевнений, іноземна мова стане у нагоді. Бо якщо потрібно із-за війни буде переїхати в іншу країну, то типу, то я зможу там розмовляти з кимось або в школу іншу піти. Ну, мені дуже подобається. Підтримує прагнення сина і Ольга, бо так, каже, вони можуть впоратися зі стресом, перезавантажитися та хоча б на мить відволіктися від жахіть війни. Ми вирішили виїхати, коли почалися обстріли літаками. Оце було найважче. Бачили, як колона танків проходила повз Олексіївку, бачили, як блокпости, бачили чулу стрілянину, тобто боялися підходити до вікон. Там була купа спаленої техніки, і ну я тільки можу здогадуватися, які там йшли бої. Саме тому Ольга запевняє, такі івенти вкрай необхідні, як дітям, так і дорослим. Подобається, бо такий формат. Мені дуже подобається це місце, бо я люблю цей мистецький провулок, він такий прям надихаючий, якийсь такий чарівний, не знаю. Ну і просто так прикольно зібралися, провели такий відкритий урок. Ну, мені здається, це так цікаво. Окрім уроків англійської мови та створення карти бажань, діти та дорослі змогли поласувати пуншем, смаколиками та навіть побувати у Лондоні. Такий мурал створили у мистецькому провулку Дніпра. Українці побачили гвардійця Королеви Британії, Біг Бен та Чортове колесо. Організатори наголошують, головна мета – повернути людям мотивацію жити далі та розвиватися. Там стоїть скринька, в яку кожен, не тільки ВПО, можуть писати листівки, скидати їх туди, вони будуть ці перечитані, ми на всі листи будемо відповідати. Будь ласка, щоб люди писали свої телефони, контактні дані, щоб ми могли зв'язувати з ними і допомагати їм виконувати їх мрію. До скриньки вже кинула листівку Ірина. Жінка ділиться, бажання секретне, проте відкриває завісу. Вона пов'язана з країною і пов'язана з, щоб ми мали кращі зв'язки з іншими країнами. Поки ми віримо в себе, поки ми віримо в свої можливості, ми встаємо, йдемо далі, нас життя б'є, ми встаємо, йдемо далі. І тому оптимізм, віра в найкраще майбутнє і тільки так, і віра зараз в перемогу – це без цього ніяк. У здійснення своєї мрії вірить і Ольга. У мене одне бажання, щоб закінчилася війна і скоріше повернувся мій чоловік. Ну і щоб ми повернули всі наші території, щоб люди поїхали додому. Каріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».
Незвична компанія для прогулянки. У Дніпрі помітили червонокнижну змію, яка повзла вулицею, а за нею йшли три птахи. Відео на сторінці у соцмережах опублікував містянин. Відомо, що плазун – це полос сармацький, а пернаті – це одуди. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі Відкритого, які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.